Моє вітання усім, хто приєднався до нас в ефірі «Поділля Центр». У студії ведуча Ольга Нісм'янова. П'ятеро дітей народилося минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Двоє хлопчиків і троє дівчаток. Про це повідомила чергова акушерка Юлія Кирилюк. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2,5 кілограми. Від аутсорсингу до створення власного IT-продукту. Перша IT-конференція із такою назвою відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Її проведе Центр підтримки бізнесу у місті Хмельницькому за сприяння Європейського банку реконструкції та розвитку. Люди, які приїдуть виступати, це будуть ключові фігури IT-індустрії із всієї України. У нас буде, наприклад, Дмитро Софіно, який очолює IT-кластер у місті Вінниця. У нас буде Євген Охрименко, який розробляє унікальний продукт для всього світу. У нас будуть представники американського інвестиційного фонду Horizon Capital, які дають від 100 до 500 тисяч на стартапи в сфері IT. У нас будуть надзвичайно цікаві спікери з Дніпра, з Тернополя, Львова. І на сьогоднішній день вже зареєстровано біля 80 учасників. Це представники IT-компаній наших успішних, які вже мають досвід створення продукту, IT-продукту. І також це представники наукових наших закладів, які займаються підготовкою студентів у цьому напрямку. І, звісно, це всі працівники, які займаються розробкою програмного забезпечення у місті, в області і також інших регіонах України. Капітальний ремонт території обласної лікарні розпочнуть у середині липня, а до кінця цього тижня оголосять тендер на проведення ремонтних робіт. Благоустрій території обласної лікарні коштуватиме 15 мільйонів гривень, повідомив головний лікар медичного закладу Аркадій Флаксенберг. Що там планують зробити, розповість Наталя Сідова. Вперше за 60 років територію обласної лікарні капітально відремонтують. З обласного бюджету на це цьогоріч виділили 5 мільйонів гривень. Раніше гроші надходили на поточні ремонти. Це велика територія, яка дійсно потребує капітального ремонту, тому що, ну, скажімо, жахливий вигляд і багато років не вкладувались кошти. Обласною радою під підтримці депутатів виділено 5 мільйонів. Взагалі проект розрахований облаштування території на 2 роки, коштуватиме це 15 мільйонів гривень. На 7 гектарах землі, а саме таку площу займає обласна лікарня, нині розташовані 5 медичних закладів. Під час капітального ремонту території обласної лікарні планують покласти бруківку, облаштувати нові автостоянки, а також зробити капітальний ремонт сходів. Коли була збудована ця лікарня, територія була зроблена недобросовісно. У багатьох місцях не було тротуарів лівнього. Все це буде перероблюватись. Насамперед плануємо зробити сходи між онкодиспансером і обласною лікарнею, тому що вони зачинені в аварійному стані. У нас планується розширення існуючих автостоянок і облаштування кількох нових. А замість канцерогенного асфальтового покриття вимостимо дорогу тротуарною плиткою. Покриття буде у нас така плітка тротуарна. Сьогодні в першу чергу треба зробити лівньовки, відвод від води, щоб не розбивало дороги, тротуари. Це і буде планування зелених насаджень, і ремонт дороги, і тротуарів, і під'їзні шляхи. І основне – це зробити в'їзд і виїзд, другий виїзд з території лікарні, тому що таке скупчення автомобілів. Дороги, щоб хоч до порога дійти, можливість була, пантуси, дороги, сходи. Якщо не враховувати самі приміщення всередині лікарні, то, мабуть, насамперед сходи, бо по них можна вбитися. Потім у деяких місцях, ви бачите самі, калюжі такі, що теж, ну, пройти практично, якщо пішли дощ, болото, важко. Стоянки, щоб не стало де-небудь, щоб людям було як пройти. Ну, асфальт, бачите, який, треба асфальтувати обов'язково. Тендер на проведення ремонтних робіт на території обласної лікарні оголосять наприкінці цього тижня. Капітальний ремонт планують розпочати в середині липня. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. На тепер це все. Наступний випуск новин о 8:30.